Друзі, всім привіт! Сьогодні в відео розберемо дуже важливий девайс, котрий, на мій погляд, моноколесникам, сноубордистам, банально батькам, котрі прогулюються з дітьми, буде в нагоді. Як моноколісник, як сноубордист, я зі 100% впевненістю можу сказати, що взимку ніщо так не вибішує, як руки або ноги, котрі змерзли. І якщо про руки можна щось ще вирішити, вдягти перчатки, варежки, то ноги, особливо якщо це моноколісник, якщо це сноубордист, котрий постійно встегнутий в кріплення, вони майже нерухомі. І в цьому випадку наш порятунок – це ось такий маленький девайс. Зараз я покажу, що це, як це і чому воно працює. Називається це хімічна грілка. По-іншому, дехто каже, це гарячий лід. Купував я це на AliExpress, але в магазинах вашого міста, в екстрим-магазинах це теж є 100%. Називається, повторюсь, це хімічна грілка. Розмір саме цього, котрий я замовляв на AliExpress, десь 10 на 10 см. Вони бувають прямокутні, бувають круглі. Я замовляв 2 штуки, щоб в один і в інший карман. Багато людей, я знаю, катають, ходять, пересуваються, відпочивають без рукавиць, без перчаток і руки кладуть просто в кишені. Моноколісники теж так роблять, не знаю чому. І якраз для кишені це взагалі топ. Мені здається, топ. Не кажучи, що це можна покласти або в ваші боти, або в рукавиці, куди завгодно. В звичайному стані це виглядає якась жижа в поліетилені, запаяна зі всіх боків. Коштує на Аліекспресі $1,5 за одну штуку, це десь від 60-65 гривень. Хто захоче, подивіться в посиланні, я під відео залишу лінк. Подивіться, якщо вам до вподоби, можете замовити. В магазинах Києва, я подивився, коштує приблизно такий девайс, там він більш прямокутний, біля 400 гривень за 2 штуки, що є десь в 4 рази дорожче, ніж на Аліекспресі. Жижа. І бачите, якась така металева кнопка, котра плаває. Зараз подивимось, що до чого. В звичайному стані, ось термометром я вимірюю, в звичайному стані 21 градус. 21 градус ми маємо. Ось, наприклад, тільки що я вийняв з теплої, з гарячої води, другий, тут у нас 44 градуси. Чому я тільки що вийняв, зараз розповім. 40 градусів, бачимо, да? Теж жижа і теж така штука. Як це працює? Працює все максимально просто. Ви берете, дивитесь, щоб була жижа, і клацаєте ось цю кнопку. Якщо з першого разу не виходить, то пробуйте ще. І у вас прямо на очах відбувається магія. Магія перевтілення цієї жижі на гарячий лід. Все. Якщо раніше це була жижа, то зараз це така собі тверда субстанція, котра, бачите, навіть тримає форму. Якщо я так візьму, вона падає. Тримає форму. І вже зараз, вже через 10 секунд після того, як цю кнопку натиснув, вона вже гріє. І гріє, я вам скажу, досить непогано. Розмір долоні, 2 руки і погнали. І якщо я зараз замірюю температуру, вона у нас була 21 градус, зараз вона у нас 42 градуси. 41. 40. Як каже продавець і взагалі, як написано в інструкції, воно розогрівається до 50 градусів. Але навіть 40 градусів, якщо отак тримати в руці, воно не обжигає, але нормально гріє.
Вистачає заряду, назвемо так, да, теплоти, як каже продавець, на 6 годин. Але це фейк, не знаю звідки ці цифри. Приблизно заряду хватає десь на годину-півтори. Для того, щоб зігріти руки, мені здається, це досить такий час нормальний. Плюс в тому, що навіть якщо ви катаєтесь там, на сноуборді або лижах і у вас рукавиці мокрі вже, то воно все одно буде гріти. Навіть воно не висушить, звичайно, рукавиці, але воно буде гріти навіть в мокрих рукавицях до того моменту, поки ви будете катати. Вам ніхто не забороняє мати 1, 2, 3, 10 штук, і вам навіть на цілий день вистачить з головою. Якщо ви мерзляк, наприклад, як і я. Що відбувається далі? Це многоразова така грілка. Ви берете її, опускаєте в воду, і навіть ще до закипання, бачите, зараз воно таке тверде, до закипання ці кристали починають переходити в жижу. Хвилинка науки, що там саме в цьому поліетилені. Там ацетат натрію. Це такий порошок, котрий, переходячи з жижі в такий твердий стан, він починає виділяти тепло. Якщо хочете, якщо поставите пальці, якщо напишете коменти, я закуплюсь цього ацетату натрію і зроблю сам хімічні грілки. Будуть такі величенькі, не по 10 см, а будуть кілограмові такі хімічні грілки. Протестуємо, подивимось, як воно що працює. Відбувся зворотній процес, і ми зможемо цією грілкою користуватися вже вдруге. Вона повинна охолонути, і потім процес можна запустити заново. Бачите, кристали цього ацетату натрію переходять знов в жижу. Десь пройшло, мабуть, хвилинка, і ось, бачите, тільки що з твердої консистенції воно перейшло вже в таку жижу. Викладаємо і даємо охолонути. Другий так само. Бачите, трохи ще є, хай воно повариться. Цей пельмень теж уже готовий. Все, даємо охолонути і використовуємо вдруге. Друзі, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що на відміну від одноразових таких грілок, котрі продаються в 10 разів дешевше, це многоразові. І якщо ви багато катаєте, якщо ви багато подорожуєте взимку, якщо ви гуляєте багато, якщо ви сноубордист, лижник або ще хтось, доставщик Glovo, то мені здається, не мерзнути краще, ніж мерзнути. Многоразові грілки поставили ввечері, закип'ятили воду і користуєтесь на наступний день по новій. Якщо відео вам зайшло, ставимо палець, пишемо фідбек в коментах, чи користувались ви коли-небудь, чи корисно це відео для вас, чи будете купувати, чи взагалі, може, в вашій країні зими не існує і цей девайс не практичний. До нових зустрічей, в нових відосах, всім пока.